спортивні баталії у вашому смартфоні. Парімач. Грають вони. Виграєте ви. Доброго ранку, шановні друзі. Зараз розпочинаємо наш шостий відкритий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юніорів, присвячений пам'яті Євгена Володимировича Ворка, президента Тернопільської федерації греко-римської боротьби. І зараз у нас по круговій змагаються борці вагової категорії 82 кілограма. В червоному трико Руслан Коні представляє Харківську область. І бореться він з борцями з Білорусі Нариком Адам'яном. І от зараз є шанс у борця з Білорусі реалізувати свою можливість партері. Рахунок поки що 0-1 на його користь. І от 2 бали на кат проходить. Потужний бере захват, захищається, не можна зупинятися, от знову дає шанс, ще 2 бали. Рахунок стає 0-5 на користь нашого гостя з Білорусі Адам'яна. В цій вазі у нас 5 учасників. Пішов вперед зараз Конєв. Підворот зробив, ні. Без оцінки, не пройшов прийом з колін, хотів за руку провести кидок. Конєв, як ви бачили, створив тиск, створив сприятливу ситуацію, дуже швидко підсів, але не затягнув за руку і все-таки зреагував Адам'ян. В стійку піднялись борці, програє Конєв, йому, звісно, потрібно ризикувати, забирає руку, непогано бореться, але наразі програє. І треба шукати вихід. 0-5 рахунок. І залишається 20 секунд до закінчення. Бал зараз, от буквально ви бачили, вириває Адам'ян. Збільшує розрив 0-6. Потрібен захват і потрібна дія. Ми всі сподіваємося, що Конєв зможе зробити дію. Ну, в'яже руку. З'єднатися. Ну зараз бал чи 2. Обличчям вперед виходить суперник. І 2 бали віддає керівник килиму Іван Іванович Кокушкін зараз Коніву. Цілком справедливо, тому що захищаючись вперед обличчям, як ви бачили, тікав білорус. Встигає трохи скоротити розрив до кінця першого періоду. Рахунок стає 2-6. 2-6 на користь Нарика Адам'яна. Рахунок 2-6. Динамічний такий поєдинок. І Коніву потрібно працювати так само наполегливо, так само йти вперед, шукати захват, робити дію. Він фізично не поступається Адам'яну. В нього є, безумовно, шанс вирівняти ситуацію і перемогти в цій сутисці. На килимі отже, розпочався другий період. Активніше слід працювати Коніву. Самому нав'язувати боротьбу, не зупинятися. Він програє, він тримає центр, але йти вперед. І зараз от це намагається зробити. Підворот робить зараз. Взяв захват. І зрив зараз. Добре. Зараз вирішується ситуація. Дмитро Петрушкін є арбітром цього поєдинку. Без оцінки, зрив. Робив дію, дійсно починав дію Адам'ян. Збив його донизу Коні, відразу знайшов захват, провів накат. Ну, якби
цю атаку було зараховано, ситуація вже би вийшов коні вперед. Але не потрібно зараз віддавати коніву ініціативу. Він має сам йти вперед і шукати свою боротьбу. Тільки в цьому разі українець може розраховувати на перемогу. Далі треба не зупинятися. Забиває руку знизу коні. Далі, наступну руку. З'єднуватися треба, не вичікувати. Ну, важко, досить спекотно на вулиці. І важко дихати, це тільки початок. Але за таких умов боротися непросто. І тим не менше, боремося у себе вдома. Маємо боротися. Дуже хоче Адам'ян перемогти. Стати. І зараз... Молодець зараз здобуває бал. Бал чи 2, 4-6. Ну є шанс. Важко дихає білорус. Не просто зараз проводити поєдинок і Коніву. Все тут уже вирішує все характер. Іти вперед, шукати захват. Тримає зараз іспит на волю, на свої психологічні якості. Йде вперед зараз і знову виходить. Важко дихає Адам'ян. Молодець Конів рівняє рахунок. І вже виходить українець вперед. Рахунок стає 5-6. І важливо не зупинятися. Забиває руки знизу. З'єднався. Далі. Не старається нічого зробити. Ну просто вже виходить за килим фізично. Не розслаблятися Коніву. Не розслаблятися. Все він робить правильно. Міняється рахунок на табло. Далі. Ось вона. Сила і нестримна жага перемоги, яку зараз демонструє борець із Харкова. Приємно дивитися, коли борець, зібравшись з силами, зібравши волю в кулак, іде вперед і шукає захват і не здається. Зараз надзвичайно потужно... Хоче зараз, розуміє, що програє Адам'ян, буде він ризикувати. Зараз саме головне не помилятися. 30 секунд до закінчення цієї сутички. Намагається тримати центр Конів. Далі. Виходить. Просто уже немає змоги тримати Конєва Адам'ян. Функціонально краще підготовлений українець. І бачимо, білоруський борець просто... має внутрішнє бажання, має але все-таки перебороти. От зараз не помилитися потрібно, просмикнути під себе. Не робить дурниць Конів. Тримає він лікті при собі, не розкидається руками. 8-6 і останні секунди цього поєдинку. Ну що, лунає гонг. Оплески лунають на адресу Конєва, який програвав на початку цієї сутички і все ж таки зумів вирвати перемогу в достойного суперника з Білорусі Нарика Адам'яна. Вітаємо Конєва, вітаємо Сергія Балдова, вітаємо Харків.